Замміністр всія України. Як заступник голови МВС Монастирського матом та погрозами відреагував на перевірку його авто на блокпосту? Що далі? Чи чекати відставки? Україна-Хорватія 1-1. Володимир Зеленський у Твіттері відповів на критику хорватського президента. Що обурило лідерів і чому здійнявся такий галас? Батьківський локдаун. Вже 2 роки мати не пускає 5 дітей до школи. Як страх перед короною змусив жінку закрити малечу вдома? І чи має вона на це право? Філіжанка бадьорості українців, які звикли прокидатися під звуки кавомолки, чекає неприємний сюрприз. Чи готові вони перейти на чай через рекордне здорожчання кави? Танцюй, як ми, танцюй краще за нас. Низка країн ЄС забороняє новорічні паті у нічних клубах. Де європейська молодь гулятиме замість дискотек? Вітаю, в Києві 20-та. В ефірі подробиці. Про головні події цього дня розкажуть мої колеги. У студії Наталія Білашева. Фейс-контроль від замміністра. Його відтепер в обличчя знатимуть всі. Заступник міністра внутрішніх справ Олександр Гугілашвілі влаштував велетенську розбірку на блокпосту у Краматорську. Невдоволення чиновника викликало прохання правоохоронців показати документи. У відповідь Гугілашвілі вибухнув тирадою. Підлеглі, мовляв, мають впізнавати своє керівництво. Розмовляв він, делікатно кажучи, у підвищеному тоні. Монолог рясно пересипав погрозами, лайкою і все із максимальною неповагою до поліцейських, які виконували свої обов'язки. На час розслідування Гугілашвілі відсторонять від роботи. З відповідним поданням до уряду вже звернувся міністр внутрішніх справ Денис Монастирський. Його скандальний заступник вибачився у Фейсбуці за надмірну емоційність. Вам не понравилось, що я перевернув ваше служебное удостоверение, посмотрел, что оно реально не напечатано. Что с тобой? Я тебе объясню, Вася, что я не считаю знаю, неправильно. Честно, не знаю. Я считаю неправильно, что ты не знаешь заместителя министра внутренних дел. Извините. В лицо. Не я... Иди сюда. И телефон на свой. Обмінялися нелюб'язностями. Офіційний візит в Україну хорватського прем'єра раптово завершився перепалкою президентів. За що Зоран Міланович розкритикував свого підлеглого, що він називає шахрайством, та що у відповідь на це твітнув Володимир Зеленський. Олена Логінова про все детальніше. Дипломатичний візит з неоднозначним посмаком. Офіційний приїзд до України прем'єр-міністра Хорватії Андрія Пленковича і його зустріч з президентом Володимиром Зеленським мала несподіване продовження. На урядовця посипалася критика. І не від будь-кого, а від самого президента Хорватії. Зоран Міланович звинуватив посадовця у, так би мовити, легковажності. І назвав візит на межі із шахрайством. А все через нарощення військових сил на кордоні з Україною. Досить незручна позиція, проте 100 тисяч російських солдатів перебувають на державних рубежах України. Невідомо, що буде завтра, що означає цей прояв нескінченної любові. Пленкович втече до Брюсселя, якщо ситуація загостриться, а хорватські вояки туди не втечуть. Це серйозно. Для мене це просто шарлатанство. На заяву хорватського колеги відреагував вже президент України Володимир Зеленський. Відповів у Твіттері. Якби понад 100 тисяч військових стояли на кордоні з Хорватією, президент Міланович назвав би візит прем'єр-міністра України до Загреба не шарлатанством, а виявом солідарності та дружби. Прем'єр-міністр Хорватії Андрій Пленкович з дводенним візитом до України приїжджав 8 грудня, відвідав Київ і Львів. З Володимиром Зеленським підписали спільну декларацію про європейську перспективу України. Володимир Зеленський ще тоді назвав цей документ наближенням до членства в Євросоюзі та НАТО. Олена Логінова, Василь Синіцин, подробиці, телеканал «Інтер». Переговори з Путіним і проведення референдуму з питань Донбасу, Криму та закінчення війни. Такі сценарії не відкидає Володимир Зеленський. Про це президент заявив в ефірі одного із українських телеканалів. Радитися із суспільством, каже, вимушений буде, якщо стане перед складним викликом. І йдеться тут не тільки про статус окупованих територій. Разом із тим, глава держави зазначив, що це питання не вирішуватиметься найближчим часом. Ворог на Донбасі тим часом активізувався, накриває вогнем навіть ті території, де раніше було порівняно спокійно. Зокрема, поновилися обстріли під станицею Луганською, хоча там їх не чули більше вже як рік. Що зараз відбувається на лінії зіткнення, розкаже Руслан Сміщук.
Станиця Луганська – це запис нового і вже чергового ворожого артилерійського обстрілу. Пізніше стане відомо, супротивник бив по армійцях, що знаходяться неподалік від околиці фронтового міста. Вояки розповідають, все почалося з прильоту ворожого безпілотника. Ми почули, що він дуже низько, почали стріляти, почули два виходи і порозбивались по бліндажах. Перший вибух пролунав, я подумав, що це знову прилетів безпілотник, кинув нам. Потім другий, третій, четвертий і поїхало. Десь хвилин 30 працювали міномети. Ось наслідки обстрілу. Саме звук цих розривів і зафільмували містяни. Противник постійно переносив вогонь міномета, працював двома мінометами, 82-м та 120-м мінометом. Переносили вогонь все ближче. От, ну, як ви вже бачите, декілька мін влучило в наші позиції. До цього тут більше року панувала тиша, та від минулого тижня станицю Луганську періодично стали обстрілювати. Снарядами гатили по будинках місцевих жителів та підприємствах міста. Були і поранені. Зараз стрільба серйозна, да. Ну а як люди? Ну, прячуться, потім виходять, коли обстріли закінчуються і все. Так ми живемо. Через обстріли тут вже декілька разів евакуювали школярів у більш безпечну частину міста. Получается, в 15 часов ровно, когда идет отправка школьных автобусов, вот у нас два раза подряд начинается именно в это время обстрелы. Поэтому вот в эти дни у нас было серьезно, мы этих детей доставляли в станицу, в школу на молодежный, и оттуда их родители разбирали. Ну а на вулицях зав'язалася своя війна. Спочатку в місті хтось масово розкидував анонімки із звинуваченням Збройних сил. Потім їх прибрали і з'явилися ось такі із закликами захистити людей від обстрілу з боку незаконних збройних формувань. А це вже позиції ЗСУ в районі селища Піщане. Вони знаходяться неподалік від станиці Луганської. І хоча тут проходить лінія зіткнення, обстрілів тут не чули від початку збройного конфлікту. До цього тижня. Почався обстріл з 82-го міномету. Пару прильотів було 120-го калібру. Обстріл проводився прицільно по позиціям. Випущено було порядка 20 мін. Наразі ситуація біля станиці Луганської, до речі, єдиного діючого пункту пропуску на непідконтрольну територію на Луганщині, суттєво загострилась. І ескалація лише набирає обертів. Із зони проведення операції об'єднаних сил Руслан Смещук, Сергій Дубінін та Олег Зубов. Подробиці телеканал «Інтер». Звітні збори сил територіальної оборони відбулися у Києві. До лав резервістів прийняли новобранці, ті склали присягу, а командири відзвітували про досягнення і плани. Кажуть, останнім часом охочих піти на службу побільшало. При підрозділі навіть спеціально створили громадську організацію. І там пропонують вишкіл тим, хто не може підписати контракт зі Збройними силами України. Я долучився до ТРО, тому що вона дає можливість прийняти участь безпосередньо в захисті країни і, з іншого боку, не відволікає від так дуже від громадянського життя, дає можливість, так сказати, створювати ВВП і в нужний момент прийняти участь в захисті країни. У нас вновь прибувші рекрути. З ними проводиться система підготовки практично для людей, які не знайомі з військовою справою. Тобто таким чином ми їх теоретично і практично підготовлюємо далі для виконання завдань. Ті у нас хлопці, які вже давно займаються тут, це у нас вже більш-менш дуже непогано підготовлені люди, які можуть працювати зараз по тим завданням, які стоять перед територіальною обороною. Бомби не було. До таких висновків дійшла польська прокуратура, яка розслідує причини примусового приземлення у Мінську літака, з якого зняли Романа Протасевича. Варшава оприлюднила розмову пілота із диспетчером. Біля останнього, і це чути на записі, був невідомий, ймовірно, представник білоруського КДБ. Він підказував диспетчеру, що той має говорити. У польській прокуратурі вважають, що повідомлення про бомбу – це вигадка білоруських спецслужб, щоб затримати опозиційного журналіста. Нагадаю, Протасевича та його дівчину Софію Сапегу заарештували 23 травня, звинуватили обох у тероризмі. Протасевич пішов на угоду зі слідством і вийшов на волю, а Сапезі загрожує до 6 років ув'язнення. Райнер Вантангозулу, яке ваше рішення?
Питання, який код? Зелений, жовтий, оранжевий чи червоний? Скандал. Он говорит, код сообщения жовтий или красний? По наших силах красний пускай. Ryanair, Вантан, Газулу, вони кажуть, код червоний. Знову ДТП, знову між маршруткою та вантажівкою. В Україні прокотилася ціла низка таких аварій. І ця троща сталася напередодні пізно ввечері на Львівщині. Ваговоз злетів у Рівчак, а його причіп стояв посеред дороги. Саме в нього і врізався автобус з пасажирами. Семеро людей постраждали, двоє нині у лікарні. Водія маршрутки діставали рятувальники. Водія автобуса затиснуло деформованими конструкціями. Рятувальники за допомогою гідравлічного спорядження деблокували потерпілого водія та передали медикам. Після огляду медиками потерпілих з травмами різного ступеня важкості було госпіталізовано в центральну районну лікарню. 2 роки вдома. У Луцьку перелякана мати не пускає 5 дітей до школи, бо боїться коронавірусу. У соцслужбі кілька разів зауважували жінці, що так не можна. Педагоги вакциновані, є всі необхідні засоби захисту. Згодом батькам виписали навіть штрафи, але попри все дорослі свого рішення не змінили. Як повернути дітям можливість навчатися, з'ясувала Сніжана Сидорук. Це 13-та Луцька школа, в яку вже другий рік поспіль рідко навідуються 5 учнів. Усі з однієї сім'ї навчаються у різних класах. 2 першокласників маємо, які вже переросли свій вік, який би мали йти в школу. Маємо дитинку в 2-му класі, де вже їй 10 років. І маємо 6-й, 7-й клас, там теж вони по віку вже не співпадаються. У цьому навчальному році 3 дівчаток та 2 хлопчиків були на уроках лише кілька днів. Через це, кажуть педагоги, не встигають за програмою навчання. Зі школярами доводиться працювати психологам. Вони абсолютно спокійні, ніяких агресивних проявів з їх боку немає. Єдине, що видно по їх поведінці, коли вони в школі, що вони дуже не соціалізовані, вони не звикли спілкуватися з однолітками, не звикли комунікувати, дуже закриті. Учителі кажуть, усіляко намагалися переконати багатодітних батьків, але вони ніяк не погоджуються відпускати дітей на заняття. Мати школярів пояснює це тим, що боїться коронавірусу. Я не давала дітям ніяких прибівок цього, я їх боюся давати. І як я зараз пущу їх у школу? Нас дітки ходили, потім захворіли зі школи. Зі школи захворіли. Місяць уже хворіють діти. Ми боїмося за вірус, за цей ковід. Батьки вперто ігнорують усі прохання і педагогів, і служби у справах дітей. Щоразу, коли чиновники навідують родину, мати присягається, що пустить дітей до школи. Та жодного разу не виконала обіцянок. Ремствують у соцслужбі. Ситуація не змінилася, діти школу не відвідують. В зв'язку з чим з відділом поліції були складені адмінпротоколи і направлені до суду, в результаті чого притягнуто до адмінвідповідальності у вигляді штрафу. Це був мінімальний розмір штрафу – 1700 гривень. Я зазначила, що вона свідомо не відпускає своїх дітей до школи через поширення коронавірусної інфекції COVID-19. І штрафували багатодітну матір уже двічі. Утім, і це не діє. Нарікають педагоги, бо діти досі вдома. Сім'я на обліку у соцслужбах не перебуває. Рішали, щоб дали учобу додому, щоб вчились. Діток це є, інтернети, ноутбуки, все, щоб вчились діти вдома. Бо не можна так. А чого, кажу, не можна так? При такій житті, при такому вірусі. Але якщо дитинка на початковому рівні, ми не можемо її перевести на сімейну форму навчання. Тим паче мама неграмотна, мама не має можливості прочитати будь-який документ. Педагоги переконують, у школі безпечно, дотримуються всіх карантинних норм, учителі вакциновані. Закон про охорону дитинства зобов'язує батьків дати дітям освіту, зазначають фахівці. І попереджають, за новими нормами сімейного кодексу, батьків, чиї діти не відвідують школу, можуть взагалі позбавити батьківських прав. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Луцьк. Хочеш зігрітися – танцюй. І саме так роблять 300 дітей у Дніпрі через власника будівлі, де розташований Центр дитячої творчості. Чому чоловік принципово не вмикає опалення і чи допоможе танго, якщо вдарить міцний мороз, запитала Олена Мандалюк. Тепліші ковтинки, штанці та панчохи. У таких нетанцювальних костюмах змушені відпрацьовувати па діти у Центрі дитячої та юнацької творчості. Бо попри те, що на календарі вже зима, опалення тут так і не ввімкнули. У холодних класах вимушені танцювати доньки пані Світлани. Пропускати заняття не можна.
Бо зараз дівчата готуються до конкурсів. Поэтому для нас, то, что нет отопления, если, не дай бог, сейчас остановится процесс занятий, это чревато тем, что дети потеряют форму. І годы занятий предыдущих йдуть просто на смарку. У залах температура не піднімається вище, ніж 10 градусів. І в такому холоді не до творчості, скаржаться вихователі. У мене, наприклад, гуманітарний гурток. І ми працюємо руками. І ось діти теж працюють руками. Руки стинуть, холодно. Діти не можуть довго знаходитись в приміщенні. Вони не можуть, скажімо так, сидіти повністю роздягнуто, тобто вони повинні одягати теплу одежу. Це їм заважає. Міський центр дитячої творчості винаймає приміщення на 240 квадратних метрів у дніпровській філії «Укрзалізниці». Але останні кілька років, розповідає директорка центру, орендодавець відмовляється продовжувати угоду під різними приводами. Договор оренди, котрий був з нами заключений ще у 2009 році, є недійсним. Підстава така. Вже, скажімо так, 6 років перебуваючи у судових відносинах, тим паче за опалення, світло та воду сплачуємо самостійно за окремими договорами. І завжди сплачуємо всі кошти за рішенням суду. Альтернативи цьому приміщенню немає, переконують і директорка, і батьки вихованців. Центр позашкільної освіти тут працює вже понад 30 років. На районі я не бачу альтернативи взагалі занять таких. Тобто, дійсно, місце, куди удобно прийти, кваліфіковані працівники працюють. І, дійсно, ми нуждаємося в цьому місці. Будь-які спроби налагодити стосунки з орендодавцем безрезультатні, кажуть у центрі. У ситуацію вже втрутилася міська влада, проте і в чиновників діалог з ними не складається. Листування лише через суд. На сьогодні це переписка в один кінець. Все, що робить «Укрзалізниця», це звернення до суду. І ми сплатили всі судові позови. Ми не маємо жодної гривні заборгованості по жодному типу комунального платежу. Ми маємо на сьогодні дітей, які не можуть там займатися. За роз'ясненнями ми звернулися і до «Укрзалізниці», подали офіційний запит. Чекаємо відповіді. Олена Медалюк, подробиці, телеканал «Інтер». Змінити економічний курс країни та переглянути угоду про зону вільної торгівлі із ЄС вимагають від влади в опозиції. Аргументують тим, що через надмірний імпорт впало українське виробництво, а це скорочення робочих місць і, як наслідок, руйнування економіки. Вот что надо сегодня менять. Менять этот курс. Менять курс на тот, который может прагматично заложить основы нашего экономического возрождения. Создание сегодня наполнения бюджета не долгами, заимствованием, то есть долгами в будущем, которые необходимо отдавать, а реальными результатами экономики, а не планировать какие-то прожекты, которые могут сыграть положительную роль для власти. Понад 70 людей загинули через торнадо у США. Два десятки вихорів налетіли одночасно на 4 штати, і найбільше постраждав Кентукі. Там спустошені цілі міста. В одному з них розвалили фабрику свічок. Жертвами стали кілька десятків робітників цього підприємства. Також буревій скинув з рею пояс, що перевозив небезпечні матеріали. А в Іллінойсі десятки людей опинилися під завалами велетенського складу «Амазон». Загинули щонайменше двоє. Рятувальна операція тривала цілу ніч. У постраждалих штатах оголошено надзвичайний стан. Ізраїль погрожує розбомбити ядерні об'єкти Ірану. Розвідка повідомляє, що Ісламська Республіка нині за один крок від отримання ядерної бомби. Якщо це станеться, ситуація на Близькому Сході зміниться кардинально. Ядерна програма Ірану – топ обговорення в Ізраїлі. Вона навіть витіснила з новин тему ковіду. І хоча ця тема не нова, про неї точаться суперечки останні 10 років. Та тільки зараз Єрусалим перейшов до погрозливих заяв. Ізраїль дуже стурбований готовністю скасувати санкції та дозволити потік мільярдів доларів до Ірану в обмін на незадовільні обмеження в ядерній сфері. Це послання, яке ми передаємо всіма способами, чи то американцям, чи іншим країнам, які ведуть переговори з Іраном. Це дипломатична мова, а якщо просто – зробіть щось або розберемося самі. І вагомим стане рішення Сполучених Штатів. Вашингтон розглядає можливість щодо поновлення ядерної угоди з Ісламською Республікою та скасування санкцій.
санкцій, які запровадили ще за часів Трампа. І для Тегерана це питання виживання. Його єдина стаття доходу – експорт нафти. Ситуація в Ірані просто грозовая, тому що страна знаходиться на рівні просто колапса національної економіки, тому іранці, як осаждені крепості, намагаються як би виступити. Тому що зараз, якщо ми подивимося по цифрам, то за останні 3 місяці іранський експорт нафти упав з 2,5 мільйонів барелів в день до приблизно вже перейшов відмітку півмільйона. Ізраїль вже не раз викривав Іран на брехні. Найгучнішим доказом – операція ізраїльської розвідки, яка змогла викрасти ядерний архів з Тегерана. Оперативники вивезли кілька тонн документів, що доводять, Іран, попри обіцянки, і далі працює над створенням бомби. І це, подейкують, і стало остаточним аргументом для виходу США з угоди. Але в Тегерані тоді натяку не зрозуміли, тож Єрусалим перейшов до рішучих дій. На ядерних об'єктах Ісламської Республіки трапилася низка диверсій. Потім ліквідували керівника іранської ядерної програми Мохсена Фахрізаде. Його машину розстріляли з дистанційно керованої кулеметної установки. Але всі ці заходи не зупинили розробку ядерної зброї Тегераном, а лише її уповільнили. Ізраїль категоричний, дозволити Ірану в такий спосіб залякувати світ неприпустимо. Іран не може, як государство, мати ядерне оружие. Почему? Почему мы это не говорим про Северную Корею или про Пакистан или про Индию? Потому что единственная страна в мире, которая поставила своей целью уничтожение еврейского государства, это Иран. Ер-Рияд також зацікавлений у тому, щоб у Тегерана ядерна зброя не з'явилася. Ці країни давно у стані затяжного конфлікту, тож удар по Ірану можливий. Експерти не відкидають, що застосують спеціальну ескадрилью ізраїльських ВПС. Її пілоти давно тренуються, щоб успішно виконати одну єдину місію – завдати раптового удару по цілях, значно віддалених від кордонів країни. Антон Готліб, Сергій Ауслендер, Близькосхідне бюро телеканалу «Інтер». Кіна не буде. Дискотека у новорічну ніч вже другий рік поспіль неможлива для багатьох європейців. Нічні клуби закривають через коронавірус. Але чи справді молодь готова відмовитися від танців у головну ніч року? І які можуть бути варіанти, нам розкаже Олена Абрамович. Про те, що свято наближається, нагадує чи не кожна вітрина крамниці у європейських столицях. На головних площах уже почали роботу різдвяні ярмарки, там, де їх не заборонили. Як і торік, що ближче до Різдва, то більше обмежень оголошують чиновники. Французам, наприклад, днями повідомили, про дискотеку найближчим часом можна забути. Ми закриємо дискотеки на 4 тижні. Це обмеження працюватиме з наступної п'ятниці до початку січня. Робимо це тому, що вірус дуже поширюється серед молоді, навіть щепленої. Бо бути в масках у цих закладах надзвичайно складно. Нічні клуби від початку коронавірусу були зачинені у Франції чи не найдовше – понад півтора року. Вони запрацювали лише всередині літа. І власники закладів не на жарт обурилися. Мовляв, яка користь від такого обмеження, якщо всі однаково танцюватимуть у ресторанах? Влада країни пообіцяла бізнесу збитки компенсувати. Ми готові покрити не 90, а 100% витрат підприємств, які змушені зачинитися. Це стосується і нічних клубів, які не працюватимуть, враховуючи також винагороду керівникам цих закладів. Французький уряд пояснює, заходи ці вимушені і так роблять чимало інших країн. Навіть Ірландія, де вакциновані 93% населення, до 9 січня теж закрила дискотеки. Бельгія сказала нічним танцям ні ще 2 тижні тому. Австрія взагалі в цілковитому локдауні. Взялася заохочує до нічного життя молодь і Польща. Із 15 грудня нічні клуби і танцювальні заклади зачинені. 31 грудня цього року та 1 січня 2020-го кількість людей, які можуть перебувати в закритих приміщеннях, обмежена до 100 осіб. Решта європейських країн, якщо і залишили дискотеки працювати, то вхід дозволили тільки тим, хто має повну вакцинацію. До того ж, час роботи нічних закладів став обмеженим, тож молодь активізувалася на антиковідних протестах. Хоча порівняно з минулим Різдвом ці заходи м'які. Торік, коли ще не було доступної вакцини, на святвечір чи в новорічну ніч навіть до себе додому в багатьох країнах можна було запросити лише 1-2 гостей. Олена Абрамович, Європейське бюро телеканалу «Інтер».
Ранкова радість. Для багатьох з нас філіжанка міцної кави – це обов'язковий ритуал для початку дня. Однак ціни на кавові зерна повзуть вгору і вже досягли максимуму за останні 10 років. На що українці готові проміняти горнятку чорної та міцної? І чи взагалі готові? Дізнавалася Ірина Марківа. Ну, приємно збедритися з утра. Дуже-дуже так інтимно. Це завжди от удачний старт, хороше начало робочого дня. На роботу, перед роботою. Для когось ранковий ритуал і метод збадьоритися. Для інших – пропозиція ділової зустрічі чи затишних посиденьок із друзями. А ще відмінний спосіб запросити на побачення. Найсоціальніший напій у світі. Це не напіток. Кофе – це іскусство. А ще подайкою на кавовій гущі можна ворожити. Це один з незвичайних способів передбачити майбутнє. Головне – правильно інтерпретувати осад, що залишився на дні чашки. Так, і що я тут бачу? Здорожчання? Дмитро прокидає людей зранку і бодюрить в день впродовж 3 років. Він – власник кав'ярні. Розповідає, якість тонізуючого напою починається з бобів. Зернышки не повинні відрізнятися по цвіту друг від друга, без видимих внешніх ізянів, ні сколів. А чи правильно зерна обсмажили, видно і по горнятку готової. У кремі має бути однородний цвіт. Якщо п'ятнышки будуть на кремі, це значить перепалили зерно. Тому беруть лише відбірне у перевірених постачальників і обсмажують самостійно. Та за якість треба платити. І ціна може збадьорити українців більше, ніж сама кава. Наша ціна була базовий напіток еспресо 35 гривень, зараз 40 гривень. А вже в новому році... Планується подорожання ще на 15-20%, і це зв'язано з ростом ціни на імпортне зерно. Як говорять самі імпортери, виросла ціна транспортування. За даними західних ЗМІ, кава у світі подорожчала до рекорду за останні 10 років. Головна причина – кліматична криза, яка сильно вдарила по країнах Латинської Америки. А вони – основні постачальники бобів. Ще в липні втрати врожаю оцінювали в понад 500 000 тонн на 2022 рік. Ми живемо у світі кліматичної кризи, де може настати засуха, може випасти понаднормова кількість опадів, бути заморозки. І все це ставалося цього року, і не тільки в Бразилії, в Колумбії, в Індонезії також. Враховуючи погодні катаклізми цього року, роблять прогнози щодо того, що кава подорожчає наступного. За рік останній від там, 25 до 50-60% зерно подорожчало. Достатньо сильно вдарила по обсяг виробництва кави пандемія. Також до ціни додають логістичні перевезення, обсмажка, пакування, бренд. А у кав'ярні на вартість філіжанки впливають ще й енергоносії, техніка, оренда приміщення. Та попри здорожчання, кияни прокидатися без кави не планують. Ні, ні в якому випадку. В умовах карантину українці почали більше кавувати вдома. Та однаково, нас впевнено можна назвати кавоманами. Але якщо порівнювати дійсно з країнами-сусідами, то, наприклад, там Росія, Польща, Білорусь, Угорщина, то Україна споживає найбільше. Приблизно 100 чашок кави в рік споживають українці поза домом. До того ж, філіжанка чорної позитивно впливає на серцево-судинну систему, шлунково-кишковий тракт, покращує роботу мозку. Але тут головне – вчасно зупинитись. 3 утром, 2 і ще 1 в обід. Норма для українця – це 1-2 чашки в день кави. Випити, наприклад, на сніданок і між сніданком і обідом, тобто в першій половині дня. І бажано кава без цукру. Тож запрошуйте на горнятку, бо... Житті немає в цьому світі без хорошого кави. Ірина Марків, Володимир Самченко, Богдан Савруцький. Подробиці. Телеканал «Інтер». Свято наближається. У Лондонському музеї до Різдва вже переодягнули популярного в Україні тиранозавра. Цьогоріч йому зв'язали величезний новорічний светрик із цікавими візерунками. Та замість звичних оленів – силуети різноманітних динозаврів. За словами співробітників музею, одяг в'язали майже 100 годин і джемпер цей у 12 разів важчий за звичайний светр. Такі у нас сьогодні новини. Гарного вечора. Побачимось.